Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Фуміо Кісіда більше не думає про особисті відносини з Володимиром Путіним. Масштаби небезпеки, мабуть, стали очевидними для Токіо, особливо на тлі очевидного зближення Пекіна та Москви. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда був у Києві. Перше з часів Другої світової війни глава японського уряду відвідав країну, на території якої тривають бойові дії. Але символізм цієї поїздки аж ніяк не лише в цьому. Японія з часів тієї ж Другої світової війни перебуває у стані територіальної суперечки з Радянським Союзом, а потім із Російською Федерацією через Корильські острови. Пише Віталій Портников. Для Крим реалії мирний договір між двома по суті, сусідніми країнами не підписано досі. Це, до речі, відповідне на питання тих, хто намагається зрозуміти, коли остаточно можуть нормалізуватися відносини Росії та України після цієї війни, і чи можуть вони нормалізуватися взагалі, якщо територіальна суперечка у тому чи іншому вигляді залишиться? А він думаю, залишиться і у випадку, якщо Росії вдасться утримати частину окупованих територій, і якщо їй доведеться їх покинути з Конституції Росії Крим, Донбас, Харсон і Запоріжжя не викреслять. Японія пробувала різні стратегії. У цій Суперечці з Росією аж до стратегії встановлення особливо особистого порозуміння лідерів. Цієї політики дотримувався вбитий недавно колишній прем'єр Абе. а її архітектором був саме Фуміо Кісіда, який працював в уряді Абе міністром закордонних справ. Але тепер Кісіда вже й не думає про особисті стосунки з Володимиром Путіним. Масштаби небезпеки, мабуть, стали очевидними для Токіо, особливо на тлі очевидного зближення Пекіна та Москви. У день приїзду Кісіди до Києва Сідзінпін, голова КНР та генеральний секретар ЦК КПК, перебуває в Москві. І захоплення. Пленням відгукується про Путіна та обіцяє розвиток двосторонніх відносин про війну проти України, теж говорять, але жодної конкретики, яка б дозволила стверджувати, що Китай виступає за територіальну цілісність України, немає. І ось тут хочеться поставити голові КНР питання тайванське питання. У Пекіні наполягають на необхідності возз'єднання батьківщини і ніхто у світі не сперечається з тим, що Тайвань є частиною Китаю. Питання виключно в тому, що питання воз'єднання може бути вирішене лише за поваги до прав китайських громадян, які обрали демократію, а не комуністичний авторитаризм. Що уряди двох Китаїв повинні домовлятися мирно, а не шляхом імпорту комунізму на Тайвань, але уявімо, що якась інша країна приєднала б Тайвань до власної території, провела б там референдум і сказала б, що тайванці самі хотіли стати частиною, наприклад, Японії, яка і контролювала острів до кінця Другої світової війни, як би відреагував Китай. Адже з Кримом сталося саме це окупація та анексія, та ще за підтримки більшості жителів Росії, влада якої пішла на цей акт безпардонного злодійства. Тому впевнений, поки в Москві не визнають, що існує питання Прил і питання Криму, і що простим контролем над територіями ці питання не вирішити, не допоможе жоден китайський мирний план. А відносини Росії з сусідніми країнами залишатимуться напруженими протягом десятиліть та генеруватимуть нові конфлікти майбутнє не засноване на справедливості. Завжди конфліктне майбутнє. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.